Конкурс на кращий вишитий випускний костюм проводять у Тернополі з 2008 року. Цьогоріч до участі зголосилося близько 100 учасників. Серед них, кажуть організатори, чимало хлопців. Родзинкою цьогорічного конкурсу випускних костюмів стало вишите пальто вчительки іноземних мов 9-ї школи Тернополя Галини Кікцьо. Вона вишиває багато речей на оздоблення пальта, витратила близько місяця. Я вишивати дуже люблю і маю багато вишитих речей, але мені здається, що вишити пальто – це в нас є трошечки рідкість, бо це дуже кропітка робота, займає багато часу. От, і я сьогодні вирішила одягнути все-таки, я вважаю, що воно варте того, щоб його подивилися люди. Роботи на конкурсі представлені у двох номінаціях – традиційний український костюм і стилізований сучасний. Хтось витяг одяг із бабусиної скрині, а хтось фантазував сам. Конкурсанти зізнаються, робота над вишивкою принесла їм особливе задоволення. Коли я одягнута в вишиванку, я почуваю себе гордо, тому що я відчуваю якийсь зв'язок з моєю країною, можна і так сказати. А особливо, коли вишиванка вишита руками моїх рідних, моїх близьких, які вклали в цю вишивку свою любов, частинку своєї душі, це особливо приємно носити таку вишиванку. Цю сорочку вишивали мені дві самі найдорожчі людини в моєму житті. Це є моя мати і моя бабуся. За основу взялася льонова сорочка, так як вона є дуже вільною і в ній дуже зручно я себе почуваю. Також використовуються чорні та червоні нитки в основі. Це є червоний колір, це є взагалі любов до життя, любов до самої природи, до світу. А чорна нитка тут використовується як земля, як дорога додому, щоб кожен раз, коли б я не був вдома, я вдягав цю сорочку і я завжди міг знайти дорогу додому. Учасники журі зізнаються, обрати переможців буде складно. У минулі роки власники 10 кращих робіт отримували по 1000 гривень. Цього року, можливо, розподіл буде іншим, бо планують обрати не 10, а 20 кращих робіт учасників конкурсу. Результати залежатимуть від того, наскільки вдалими, наскільки підприємливими, артистичними виявляться учасники цьогоріч.